Далекої землі ми дарунки вивезли, ладан, золото і смиряємо, і любов свою безмірно. Біля ясу зупинилися, на нетятку подивились. Ясо кинули потихеньку, борисем і сукною. А Марія із дитятком, мов голубка з голуб'ятком, тож прийміть дари багаті для небесного дитяти. Ми вибули господарю до вашої хати. Одімо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми виживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми виживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у ветері на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми і проживали, і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і вожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми і проживали, і біди не знали. Маленький Ісусик, де спинь не даймає, своїми рученятами ви світло внімає. І вашу хатину, і нашу хатину, і всю Україну, Христос заждає. Слабімо його. А ну гарно прийти ще стане, щоб вас фотографувати.